Попри воєнний стан, все ж маємо намір ремонтувати автошляхи місцевого значення, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбуці перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Провели сьогодні робочу нараду із керівництвом служби місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області. Окреслили плани роботи на найближчі кілька тижнів. Усвідомлюємо, що зараз усі ресурси держави спрямовані на підтримку армії та економіки. Водночас шукаємо шляхи, можливості та фінансування, щоб зберегти мережу доріг краю. Після весняного обстеження проаналізували, що термінового ямкового ремонту потребують близько 300 кілометрів доріг місцевого значення. Це мінімальні цифри, які не включають автошляхи, де потрібно проводити капітальний ремонт. Йдеться про стратегічні артерії, де спостерігається висока інтенсивність руху. Їх потрібно якомога швидше підлатати, аби вберегти полотно від подальшого і серйознішого руйнування. Нагадаємо, що торік у межах експлуатаційного утримання шляхом поточного дрібного ямкового ремонту вдалося відновити близько 500 кілометрів автошляхів краю, понад 73 кілометри у рамках капітального. Крім того, відремонтували 7 інженерних споруд.